переглянули сім'ю, але немає матки. Так що підставляємо рідну матку. Ми повинні би її зараз найкраще прийняти з власного досвіду в таку пору, тим більше вони вже не мають розплоду. Я думаю, вони повинні її прийняти. Заламлюю одразу 2 відділення і побачимо через тиждень, чи вона засіває, чи ні. Ставимо десь в центр. Одразу бачимо, що бджоли пішли до неї. Це добре.